Басейн на 2000 літрів у ведмежих клітках міняють кожні 2 доби, запевняє волонтерка реабілітаційного центру для диких тварин у Хмельницькому Олена. У нас басейн ми заляли, від сили він стоїть 2 дні, басейн, він великий той. Воду 2 дні постояв, ми воду зливаємо, у нас є слів, все, міняємо воду. Годуємо ми чим? Каша, борщ, суп, хліб, булка з медом. З початку цього року змінилися умови утримання для ведмедів, говорить Сергій Пальохін. Саме це, за його словами, і стало причиною позову до центру. До нового року умови утримання на одну особу, от, нас було 2, значить це на 2 медведів вольєр повинен був составляти 60 квадратних метрів. Ми на той час все-таки змогли зробити 120 квадратів. З нового року стандарт, виходить, на одного ведмедя повинно бути 200 квадратів. Будівництво нового вольєру для ведмедів обійдеться у 1,5 мільйона гривень, розповідає керівник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін. Таких коштів немає. І в суді так само я наполягав, щоб суд прийняв рішення про вилучення тварин і передачу в будь-який центр, чи у нас в країні, чи за кордоном. Ну, щоб це було на законних основаннях, щоб тварина дійсно десь не погибла, не була на, скажімо, пішла на комусь на потеху. Десь 1,5 мільйона гривень виходить вся, тобто сітка, сама система ця, яка повинна зберігати і утримувати цю тварину. За словами Сергія Пальохіна, на його звернення до притулків про передачу їм тварин отримав відмови. Один з них – домажир. Наразі у притулку є 28 ведмедів, і ми, на жаль, не можемо, принаймні цього року, забрати 5 ведмедів, які перебувають зараз у центрі Сергія Пальохіна. Усі ведмеді, які знаходяться у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин, почуваються добре, розповідає головний лікар Хмельницької державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков. Тваринам зроблені всі необхідні щеплення, тобто щеплення від сказу, зроблені обробки, дегельмінтизації, обробки від шкірних паразитів. Буде примінено транквілізатор, заспокійливий препарат для транспортування цих звірів. Куди їх відправлять, я не маю такої інформації. З вилученням тварин будуть певні проблеми, вважає начальник державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Андрій Мартинов. Саме інспекція позивалася до центру реабілітації до суду. Суддя прийняв рішення застосувати стягнення до Пальохіна із конфіскацією бурих ведмедів в кількості 5 особин. Будемо разом з виконавчою службою намагатися виконати це рішення суду. Чому? Тому що існує проблема з подальшою передачею цих ведмедів до якихось відповідних зон утримання ведмедів. Тобто у нас є домажир, є у нас синевир. Є ще у Харківській області, є наш хижак на Хмельниччині. Тобто будуть вестися перемовини і вирішуватись питання, хто прийме тих ведмедів. За словами начальника 2-го відділу Державної виконавчої служби в місті Хмельницькому Дениса Джубаби, коментар про вилучення ведмедів можна отримати після того, як рішення суду набере законної сили. Вилучення тварин оскаржуватиме у апеляційному суді, говорить Сергій Пальохін. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.